экране, сколько часто на большом экране бывает только снимок. Сыновных и международных. Проносит еще славу и на роли режиссерами Родион Михеевич. И хоть він прагнув ніколи не забувати, що має царське ім'я, завжди вважався жертівником, лишає компанії, веселим, закоханим у життя чоловіка. І з ним він буде працювати оператори, художники, асистенти, не кажучи вже про актори, ну і, звичайно, актриси. Називав він між собою ласкаво папа Роді і знав, що жодних яких обставин з папою Родією сумно не буде. Як на мене, парламент фільму «Пізнай себе», який ми зараз переглядаємо, є одним з його вищих творчих досягнень. В архівах фільм не збереться, але авторську копію режисер свого часу поцюбив на студії і врятував від забуття. І от тепер, через багато-багато років, ми, попередньо домовившись, завітали до майстра. По його відвеличку. Невеличко, але таку затишку. А тут живе Радіо Прогнозі. Добрий день, Радіо. Добрий день. Ви зачекаєте? Чекаєте? Ну чого ж чекаєте? Ну програма «Зімовець», який до вас у гості прийшла. Ну добре, я прошу. А що, правда, коли сіна знімалася? Та знімалося. Ну, а як виглядаєте? От ви скільки зняли фільмів на цей час? Це гривно було? Ні, я зняв 86 картин. Це і художник, і документальний? Це художник десь 20-25, музичник теж 25 і інший документальний. Добре, Родіон Романович, давайте все ж таки з'ясуємо з вами. Який головний фільм у своєму житті ви зняли? Я знаю себе. У кожного є все ж таки фільм, який серед інших фільмів, так і те, який серед других фільмів виділяється. І він репрезентує цього творця. Я ще знаю. Знаєш, вот и пришел любви конец, дорогой Валерий Владимирович. А может, я просто переутомилась? А ты воображаешь себя красивым? Ошибки быть не может. Взагалі є речі, ну, які не піддаються часу, які не піддаються нічому, вони якби вічні. Що я заробив? Це твоє, на, розумій. Щоб пан Бозин ніколи не попрекав тебе, що вся біду на тебе здержиться. Шановна матір наша, люби свого суженого за мене. Біда в мене така, що більше можна було не як убитись. Вона тут. Але вороги наші не потішаться бідою нашою. Мамо, кого ж ми віряємо? Сина.
статичности за стіни. Да. И наличность, скажем, писала Дарья Гудовчи. Да. Вы там працювали режиссером, и ті часи, и ті, коли его бачили? Я тебе скажу, что мені однаково було важко тільки в творчості, важко було знайти цікаве рішення. Война! Война! Все! Все на фронт! Все гімназії! Господа гімназисти, снимок перед отправкой на фронт! Заслужена артист України, мама теж була актрисою,
Ви давно інтересую. Вона теж заслужена артистка України. І Родіон Рівнович згадував, що коли вони були в Казахстані, ну, під час війни вони змушені були переїхати до Казахстану, але мама працювала там в театрі. Він пам'ятав, коли мама ходила на базар, продавала якісь речі свої там, якісь були коштовності, дорогоцінності, такі дуже дорогі, ну, діамантів там не було, я розумію. От. А потім цілий день стояла на базарі, торгувала, а потім йшла ввечері в театр і грала. Як правило, грала провідні ролі. Вона була провідна актриса театру. Ну, звичайно, такий батьків не міг народитися перший син, звичайно, він не міг обрати собі професію не творчу. Тому в 52-му році Родіон вступає до театрального інституту імені Карпенка-Карова на факультет театральної режисури і успішно його закінчує. Але після закінчення цього університету, тепер уже університету, він не йде працювати театральним режисером, а йде працювати на кіностудію імені Довженка. Тобто він трішечки міняє свій фах. Із театрального режисера він стає, принаймні хоче стати, кінорежисером. Треба сказати, що у нього були дуже хороші вчителі. Він пам'ятає друг Тимошенка і Дрейсіна. Ну, ви знаєте, такі тарапунки, що все були. І перша професійна його робота в якості другого режисера – це робота із Сергієм Параджановим. Ну, спілкування з такими людьми дало, я думаю, що для його майбутнього дуже і дуже багато. А коли починає розвиватися телебачення, то Родіон Родіонович, до речі, завтра хотів бути першим у всьому, і він першим піде освоювати цю невідому, що багатьом митцям стезю. Він буде знімати на телебачення. І в 59-му році на московському телебаченні вперше показали програму Київської студії телебачення. Ну, ви розумієте, що тоді не можна було передати якось матеріали, як зараз можна передати. Вони пакували ці матеріали в величезні коробки, плівку і везли самі туди на Останкіна. І там показали фільм «Місто, в якому ми живемо». Це була перша поліційна стрічка на Київській студії телебачення. І зняв її, ще тоді молодий, зовсім молодий режисер Родіон Родіонович Єфімка чи Єфімка, не знаю. В 1965 році засновується студія «Укртелефільма». І, звичайно, Родіон Родіонович йде на цю студію теж бути в числі перших, хто почне робити українське телебачення професійно на українській студії телевізійних фільмів. І ось понад 40 років Родіон Родіонович працював на студії «Укртелефільма». Я зустрічав його на студії, але ми не були знайомі. Дуже жаль, що я познайомився з цим чоловіком. Я тоді знімався у іншого режисера, Олега Івановича Війни, і тільки бачив його. Але зараз подивився на екрані, і в мене така виникла такий жаль з того, що я не зміг зустрітися з такою мудрою людиною. Я думаю, що я би взяв від нього багато для себе. Але сталося, як сталося. «Укртелефільм» зняв понад 100 картин, які отримали всесоюзні і республіканські нагороди. Але найвизначніша нагорода, яку отримала ця студія, це була золота медаль фестивалю у Варні 73-го року за художній фільм, який знову ж таки зняв Родіон Родіонович, «Пізнай себе». І я тут хотів запросити людину, яка точно знає про Родіона Родіоновича більше за мене, яка з ним працювала, яка може розказати якісь цікаві факти з історії Родіона Родіоновича Єфімка. Антон Бойко, головний редактор каналу «Культура». Антон, просимо вас. Ціна аудиторія не
призначена для того, щоб серед лекцій вставати і виходити. Тому, Тамара Антоновна, вибачте за такі незвичності. Ідіть сюди, а я вам місце. Ну, можете сюди.
І коли ми почули від Лук'яненка, що він іде президенту людина, яка сиділа в камері смертників, він багато що відкривав. І це був Родіон. І він знімав постійно мітинги. Він був, і тоді він вже підписував Юхименко фільм. У нього останній фільм підписаний Родіон Юхименко своїм справжнім прізвищем. А останній його роботу вже він не міг зняти. Сам він робив сценарій на зараз Стародовій і знімав режисер Таня Багар, а він був консультантом і помічником. І от те, що так Родіон отак всіх нас отримав ці Аурі Шевченківські, це дуже важливо. Ми не дуже на це зважаємо, а так подумати. І ота низка фільмів, це було просто необхідно у всі часи. І от нещодавно я була в Києві, нещодавно закінчився фестиваль театральний «Марія». Там були майстри із Польщі. Приїхав в кінці фестивалю потрясаючий актор Анджей Сидорів. Ви його знаєте за фільмом «Володимир Володимирович Шиндлера». Він відомий у світі актор, виконавець Шекспіра. Він Шекспіра грав в Лондоні. Він грав Шекспіра в Парижі. Парижі він викладав в Академії мистецтв. Зараз він керівник Польського національного театру. Він прибув до нас. І він читав нам «Володимир Шекспіра». Це було потрясаюче. Це така, це актор, який підпорядковує емоції розуму у Оліці Пришинській. І це така висока акторська майстерність, що ми сиділи як зачаровані. Він прочитав на монологи Шекспіра різні відкомедійні та лінійні закінчення Гамлетом. А потім він став і сказав, я себе відчуваю, от як ми на Майдані. Я дуже хвилююсь твоєю головою, каже він нам. І він нам прочитав заповідь Шевченка. Ви знаєте, і от Шевченко став рівень з тими глибокими пристрастями, почуттями Шекспіра. Він став на рівні Шекспіра. Він так його зміг донести, мені дуже шкода, щоб ми не знімали. І отак от Сидорів, фільм Родіона про те, як сумували Шевченка у світі, той давній фільм. Вони побудовують таку могутню мистецьку силу, що дякую Валерію Іванові за те, що він у нас був і це створив. А далі продовжувати вже легше. Тепер ми робимо передачі на нашому каналі. Не знали Шевченка, вже ми можемо це робити. І це також дякуючи таким містам, завдяки був перед Валерію Івановичу. Дякую, що ви прийшли обшанувати. Тамара Анатоліївна. Як сказала Тамара Анатоліївна, що тема Кобзаря займала особливе місце у творчості Родіона Родіоновича. Я думаю, що це було головне місце в його житті. Перший художній телефільм про Шевченка називався «Сторінка життя» за поемою Тичини, Шевченко і Чернишевський. Під час зйомок цього фільму Родіон Родіонович, звичайно, зустрічався з Павлом Григоровичем Тичиною, багато спілкувався з ним. Я думаю, що він дуже багато почерпнув від цього прекрасного поета, поета, якому зламали долю, в принципі, зламали долю поета, який починав як ліричний поет, поет-романтик, і став, на жаль, таким рупором влади. Ну, про це ми будемо говорити, ми сьогодні говоримо про Родіона Родіоновича. Потім, у 64-му році, він зняв фільм «Кобзар», телевізійний фільм. Це фільм був до 150-річчя дня народження Тараса Шевченка. І на міжнародному форумі подізвітилися представники дуже багатьох країн світу. Таке враження було, що з'їхався весь світ. В кулуарах знімальна група брала інтерв'ю у багатьох із цих людей. Я би хотів, щоб нам зараз показали уривок із цього документального фільму. Ви подивитеся, як це було. Отже, увага.
Смело забути. Парк імені Тараса Григоровича Шевченка – улюблене місце відпочинку дня. Постійні мешканці парку – веселі студенти. Зараз вони задоволені, іскрені. Пам'ятають слова поета. Учіться, брати мої. Думайте, читайте. Наша молодь вважає за честь чинь свої осередні імені Великого Косаря. Ми вирішили зібрати на ньому почесні автори. Перше підписує Коса Микола Тихон. Потім лауреат Шевченківської премії поет академік Павло Тичинь. Лауреат Рівненської премії Олесь Анчар. І Михайло Стенко. Російський поет Микола Тихачов. І відомий композитор, лауреат Шевченківської премії Платон Майкер. Французький поет Ежен Кінєві, перший перекладач Козиря на свою рідну мову. Ви побачили Родіона Романовича, брав автографи у видатних митців не тільки Радянського Союзу, але і світових митців, просто менше показано, ніж було насправді. Але ми можемо фантазувати. І от пройшло 30 років, і ця книга із автографами цих людей лежить ось тут. Вона не просто так лежить, тому що її дружина Родіона Родіоновича, Лідія Олександрівна, хоче подарувати університет. Лідія Олександрівна, я вас запрошую. І запрошую проректора з науково-педагогічної роботи Володимира. Пан Володимир, будь ласка, проходьте. І от Лідія Олександрівна. Лідія Олександрівна, сюди підійдіть, я бачу родину. А ви скажете в мікрофон, як ви хвилюєтесь. Я дуже хвилююсь, не нахочу, щоб ця книжка через 50 років все ж таки пішла до студентів, щоб вони знали, що таке Шевченко. Я дуже прошу вас прийняти цей подарунок. У цьому фільмі, який ви шматочок дивилися, показано
що учасники святкування відвідали місця, де свого часу перебував Тарас Шевченко. Вони були на Тарасовій горі, і там відбулося свято пісні Кобзаря, на якому виступив хор, який налічував 2,5 тисячі виконавців. Ну, звичайно, у нас такого хору немає. У нас є маленький хор, свій, але свій. Я зараз запрошую наших шановних бандуристів зайти до зали, потішити нас своїм мистецтвом, і встає хмара залиману, яку вони зараз вам заспівають. Це хлопчача частина нашої аудиторії.
Був ансамбль бандуристів служби Єдиної національної, заслужений капелі бандуристів України імені Георгія Майбурги. Дякуємо. Ми з вами прощаємося. А ми повертаємося до стосунків Родіона Родіоновича Єхименка з великим генієм українського народу Тарасом Шевченком. Тому що цей поет, цей мислитель пішов його життя раз і назавжди. Отже, 1966 рік знімається перший кольоровий телефільм «Тут жив Кобзар». Це про той період, коли Шевченко приїздив до Києва. До речі, він приїздив до Києва три рази. І цей фільм був якраз показував, а розказував про той період, що переживав Шевченко протягом своїх приїздів до столиці України. І ось пройшло 25 років, і до 175-річчя дня народження Кобзаря Родіон знімає фільм, я називаю Родіона, чи мій товариш, ну нічого, не прості дороги. Знімає телефільм «Гілка вербова, гілка тернова». Я хотів би попросити, щоб нам показали уривок цього прекрасного фільму. Будь ласка. Настоящая пустыня, песок да камень, хоть бы трак, хоть бы дерется, ничего нет. Даже горы порядочные не увидишь, просто черт знает что. Смотришь, смотришь, да такая тебя тоска возьмет, просто хоть давиться, так и удавиться нечего. Теперь сижу в Новопетровском укреплении. До вас, я думаю, не дошло сведения, где именно это Новопетровское укрепление, то я вам расскажу. Это будет на северо-восточном берегу Каспийского моря, на полуострове Мангишлак. Мне запрещено писать и рисовать. Вот где истинное и страшное наказание. Вместе товарищи хотели город называть Шевченко. А не под Александровск, а под Шевченко назвали. Почему-то на стрелях России товарищи не поддержали. А потом вдруг, знаете, город Мыцкого. Ну, что-то они тоже не поддержали. Ну и постепенно, в 1939 году, окончательно, значит, наш город стал Тарасом Шевченко. Так рассказывал СБО Шадракович Умербаев. Бывший кочевник, кузнец, рыбак, учитель, директор музея Тараса Шевченко. Рядовым линейного оренбургского батальона номер 1
Тараса Шевченко. Есаул Назарин, военному губернатору Обучок. Так как же быть в чужой далекой стороне и одному? Что делать мне, вот если кандалы разбить и перекрыть их? Когда меня припровождали в Новопетровское укрепление, в Гурьеве городке, я на улице поднял свежую веблую палку. Привез ее в укрепление и на гарнизонном огороде воткнул ее в землю. Она ростки пустила, я на нее поливал, а она расти. Верба моя выросла и укрывает меня в зной день своей густой тени. Из детки телевизионной поэтом Добровска Слава. В доме коменданта теперь музей. Жена коменданта Агата Ускова рассказывала. Сына нашего звали Дмитрием. Шевченко был архитектором его памятника. Он сделан был в рыцарском стиле из белого камня. Шевченко часто гулял со мной. Я была рада такому собеседнику. На кладбище он разбирал на памятниках сделанные знаки, орудия, инструменты. Карту пребывания Шевченко на Мангишлаке составил Умербаев. Весной 1851 года поэту удалось хоть ненадолго вырваться из незапертой тюрьмы, из казематов. Выслан на Мангишлак инженер Антипов искать залежи каменного угля. К его отделу были прикомандированы Турма и я. Упросили мы его, чтобы взять еще и Шевченко. В одной палатке провели мы все лето. Шевченко рисовал и чувствовал себя свободным. Очень мы рады его обществу. Памятника в Зарю был установлен в 1881 году именно тут, в порту на бывшем солдатском огороде, воспоминание дочери Ускова Надежды. В саду отец приказал вырыть землянку. В том крае летом бывает большая жара. Землянку отец подарил Тарасу Григорьевичу жителей лета. В ней поэт прятался от зной и работы. Какого дьявола я трачу? Бумаги столько, перья, дни, а иногда еще и плачу, да как еще? Yeah.
Рилкова, Боба, Рилка, Тернова. Называется цель фильм. Мы вам показали російськомовну версію, ну, тому що здивувалися, чому російськомовою, але перша була україномовна версія, але в силу якихось невідомих причин ця копія не збереглася, а збереглася тільки російськомовна версія цього фільму. Родіон Родіонович режисер цього фільму, а автор сценарію Світлана Іванівна Степанченко. Секретар спілки кінематографістів України. Світлана Іванівна, я запрошую підійти до мікрофону і сказати те, що вважаєте за потрібне, розказати про Родіон Родіонович і про свою співпрацю. Вона і у Львові росте, і у нас у садку Фоміна.
пішла він, борьба по світу, пішла і в Канаду. Але друга наша поїздка, коли ми завершували фільм, вона виявилася печальною, тому що Ізбол Шадракович був хворий на туберкульоз, себе ніяк не оберігав. І вже коли ми зійшли з літака, нас привезли в квартиру пусту, яку йому виділили, хоч він звик жити у юрті, він на підлозі, на кошні, там фактично помирав. Ми встигли з ним попрощатись, а він встиг нам передати рукопис свій «Легенди і міфи про Шевченка», які створили і сучасники, і Шевченка, і потім люди, які створювали. І я думаю, що я туди знову літала, говорила з його нащадками, і я думаю, що ця унікальна книжка із коментарями, коли ми її видимо, Інститут літератури нею зацікавився, вона буде достойною пам'яттю і про Родіона Родіоновича, і про його фільм, який так промайнув під час зйомок, як сон. Але дещо бачить лишилось. Дякую вам за увагу. Критик музичний Галина Степанченко, ми з нею дуже приятелюємо, товаришуємо, але вона сьогодні про мене думає, тому я і вибрала Галину Степанченко, так що Світлана Іванівна, пробачте. Пробачаю. Дякую вам. Зараз ми запрошуємо наших бандуристів, які хочуть нам дуже заспівати. Заспівати не обіщо, а «Орле Сизи». Хлопці, дівчата чекають нас. Thank you.
с Тарасом Григорьевичем Шевченком. За сценарием Родиона Родионовича у 1959 році було знято фільм, про який вже казала Тамара Антонівна, за п'єсою Тараса Шевченка «Назад Стодолі». Отут би я міг зустрітися із Родіоном Родіоновичем, тому що мене запросили туди на пробу. Я прошу пробу, мені сказали, все добре, все прекрасно, і не все визнатися. Так. Режисер Тетяна Магар вирішила, що буде зніматися інший актор, внук нашої прекрасної актриси Гентовської. Він знявся в тому фільмі і емігрував до Америки. Це так слова. До 180-ї річниці з дня народження Шевченка Родіон Родіонович почав знімати фільм про зв'язки Шевченка і Максимовича. Потім, 93-й рік, документальний відеофільм Михайла Гора «Жадаю, жадаю весни». Це про дружбу Гоголя і Максимовича. І в 94-му році був знятий відеофільм про дружбу Шевченка з родиною Максимовича. Михайла Гора Марія. У нас є уривок з цього фільму, я б хотів, щоб ви подивилися коротенький уривок із цього фільму. Будь ласка. Все у поварні моє, на тебе присітні раю, на милосердя твоє, все у поварні моє, на тебе мати розглядаю, молюся, плачу і ридаю, бо злі причистя на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Тарасова Марія. Задовго-давно вона була завершена далеко від цих місць у холодному Петербурзі. Що зв'язує її появу із Максимовичем, з Михайловим Горою? Що стало останнім поштовхом до створення цієї поеми з її унікальним сюжетом, з неповторним трактовком вічної теми?
У Нижнего Новгорода такой заряд, что покатается из-за славы, поспешает на хату Щепкин. Улетел приятца из Менталижного, писал Дима Максимович Шевченкове. Таба, ну что не пускай с Москвы, живи не Боже, роби не Боже, то и Бог поможе. Бувай же здоровенький і ясненький, і земляче, милий Соловейку. Помагай Бог тобі, щоб таки справді побачив тебе Україна в своїй розкошній дорогі. Обіймаю ж і я тебе, кохану земляче, мислю моїм і серцем. Шевченко Максимовичу і смішно добре. Цілую тебе, моє серце, за твої подарунки. Поздоровляю із Новим роком. І молю Господа милосердного послати тобі довголіття і здоров'я на сон нашої прекрасної України. Поцілуй за мене свою хорошу добру пані, а в ющів землячку і другої іскренні. Не забувайте про царя Бога і щиро співчого. Зустрінись, друзі, у Москві 12 березня 1858 року. Як на той час хворобливий рідній Максимович, господар і вимушений в'язень Михайлової гори подивився в Москві. Максимович сповіщає листом свого друга. Я все на горі, Михайлові. Забагато втрат став нарешті жона. Нова супутниця життя мого, добре дитя, і я люблю її. Але мені і про неї скучно тут тепер, що я сиджу на горі бездіяльним. Рветься до міста і Марія Васильівна. На горі пусто й нудно молодій красуні. І ось нарешті Москва. Максимович запрошена на посаду секретаря редакції «Руської бесіди». Прибувши до Москви, Шевченко поселився у домі Щепутіні і захопив. І щоденника 12 березня 1858 року. Вслед за доктором посетив мене почтеннейший Александр Максимович. Женился, пустив сын, дарус себе едой. Подуживши Кобзар Чинищенька Максимовича, слідиться хвилином на ще раз встрінуться на скрипках Щеденника. І Щеденника 18 березня 1858 року. В першому числу заявив Максимовичу. Хазяйки його не застали дома. Вскоре явилась одна і мрачная дитя чорного просвітляла. Какое милое прекрасное создание. Но что вы очарнательнее всего, это чистый нетронутый тип моей землячки. Она проиграла для нас на фортепиано несколько наших песен, как чисто, безмерно, как ни одна великая артистка играть не умеет. И где он старый антикварий выкопал такое свежее чистое добро? И грустно, и завидно. Я написал ей на память свой весенний вечер, а она подарила мне для ношения на шее киевский образок, наивный, прекрасный подарок. Через 3 дни ушли далеко на мой запуск. Вечер провел у своей милой землячки. Несмотря на сказную пятницу, она, милая, весь вечер пела для меня наши родные задушевные песни. И пела так сердечно, прекрасно, что я вообразил себя на берегах широкого восхитительная песня, очаровательная певица. 21 декабря 1858 года. Дякую вам дуже за ваш горький привет ко мне. Я очень обрадовалась, когда получила ваше письмецо и, прочитавши, узнала, что вы самому здоровы. Спасибо вам за сон и за вашу память обо мне. Я думала, что вы не забыли, а я вас часто думаю, что я буду не для вас наипекарный моторный ближе к вашему приезду. Глядите же, приезжайте до нас. Прощайте, наш добрый и любый земляча. И прошу, не забывайте любящий вас, землячки, землячки вашей Маруси Максимович.
із листа Максимовича Шевченкові. Спасибі тобі, мій любий, дорогий земляченьку, за твої пригарні листи до мене і до моєї Марусі, котра, може, і сьогодні там, поглядаючи на твій просунуту, читаючи твій дивний твій сон, дякую за його. Коли Господь допоміг нам подружити тебе на Михайлові горі, от ви влаштували весілля. Таке, що під радості зсунулися б сині Дніпрові гори. Поет, не забувай мою задачку. Обирай свої порадниці. Із листа Шевченка Марії Максимовича. Я вас просив, щоб ви мене оженили. Оженіть, будьте ласкаві. А то не коли ви мене ожените, то й сам Бог не оженить. Так і пропаду бурлаку на чужині. На те віка, як Бог поможе, я буду в Києві і в Михайлові горі. І знову Тарас Шевченко до Марії Максимовича. Воістину Христос воскрес, мій любий, мій єдиний друже, спасибі вам, моє сердечко, за ваше щире і ласкаве письмо. До 15 мая жадні паспорта, а там що буде, та нехай те й буде. А поки що посилаю вам свій портрет, тільки будьте ласкаві. Не показують портрет дівчатам, а то вони злякаються, подумають, що я гайдаманський батько, то не одна із заміжників із такого полиблю. А тим часом по мені найкраще, скажіть тихенько, щоб рушники дбали, те, щоб на своєму городі гарбузів не сажали. Оставайтеся здорові, в маї або в іюні побачимось. А поки що, де не бачите, що гарбузи посаджені, то так склоним і виривайте. Іскренні ваш Шевченко. У свій останній приїзд на Україну, на Михайловій горі, Тарас Шевченко намалював портрет подружжя. Шевченко поспішав до Максимовича на званий обід його честь, та був заарештований на правді відправленої машини. Його Превосходительство Марії Васильівні Максимович Прохоровки. Дорогі мої єдині, потребування начальства я завтра буду в Києві. Добре б ви зробили, як ви вирушили в Київ, помолилися Богу і за одну заходу зо мною побачилися. Бо на Михайлові горі не знаю, чи швидко нам доведеться бачитись. А тим часом Михайло добре сниться, не забувайте Шевченка. Побачитись тоді у Києві не довелося. Та листування друзів продовжується і після повернення Шевченка до Петербурга. Але я сподіваюся, він не буде це розказувати. Він на вас
скорейше. Григорий Иванович Бубок, пожалуйста. Дорогие друзья, хотели общаться с Зустрич, Родион Родионович, перед наших очей. У памяти тяжелее лишается, у каждого из нас имени теж. Не зникає його постать, дорога, особлива, українська, щира, глибока і безмежно талановита особистість. Зустрівся з ним, можна сказати, випадково, хоча і я його знали, і ми студенти театрального інституту, і взагалі всі ми знали, хто мистецтво поважає цю постать давним-давно. Але доводилося так, що не зустрічали його в Києві, а ми на ювілей Тараса Григоровича Шевченка з Данилом Бідношин, художником українським, мали від'їхати до Братислави на пошанування річниці Тараса Григоровича Шевченка до академіка нам України чеха Миколая Неверли. Ми від'їжджаємо із Данилом Бідношин, щоб приїхати у Словаччину з порожніми руками. Ми від'їжджаємо на Мангешлаг і зустрічаємо там кіногрупу, яку очолює Родіон Родіонович, де я з ним вперше так близько і зазнайомився. Ми з Данилом Бідношиним художником провели в одному готелі десь, може, днів 10-15. Завжди бачили його в дорозі або пізній годині ночі. Вони працювали, знімали фільм. Ці кадри, які зараз сьогодні ми бачили, вони створювалися саме тоді, коли ми були і вперше познайомилися з Родіоном Родіоновичем. Це фрагмент такої першої зустрічі, яка у мене можливилася на довший час стати близько його серця. І я до останньої хвилини життя був близько Родіона Родіоновича, бо нас об'єднували не тільки душевна приязнь, але об'єднувало ще й творчі спрямування. Справа в тім, що я написав новелу «Талісман», яка була присвячена трагедії в Тбілісі, коли молодь, студентство саперними лопатами порубали радянські вояки, придушуючи їхню волевияв, їхню революцію, можна сказати, духу і сили гордого народу. І на площі урядовій було, знаєте, пролято кров. І сьогодні ця кров мені чомусь перегукується з сьогоднішньою Росією путінською і тодішньою комуністичною. І ця кров червоною свою продовжує нести на асфальтах, на руках лікарів, на обкровавлених наших хлопцях. Це трагедія нашого народу, яка вписана буде в історію із прокляттям цьому совітському, російському імперіалізму, який влазить сьогодні чоботом в грудний душу України і нашого народу. Це сторінку я перегортаю. Єфименко. Єфименко постать була вогнева, запальна. Людина завжди до походу, в мандри, в пошук, в похід готова. Він просто дивував своєю енергетикою. І друга зустріч була з ним, знову таки, коли я вже з ним якось зійшовся на Мангешлакові, то була тяглість наших стосунків, спілкувань. Аж один раз телефонує мені Родіон Родіонович і говорить: Григорію, діло є велика, хороша справа. Яка? Я написав новелу «Талісман» про побиття трагедії в Грузії, коли совітські ці вояки пролили кров, і це була перша грузинська кров, якою вони поливають землю, а сьогодні українською. Там, в Тбілісі, була вчинена масакра російськими вояками студентства, молоді. І була поліщена саперними лопатками, заточеними причому, загостреними. І Родіон Родіонович мені сказав, я написав новелу «Талісман»,
Її Україна журнал не хотіла друкувати, але дякую Дяченко Юрію Павловичу, який потелефонував до редактора і казав негайно поставити в пресу, бо новела проєктувалася на трагедію у Тбілісі. Новела ця була опублікована, і вона викликала той вогонь, що Параджанов прочитав цю новелу у газеті «Комуніст» грузинській, а переклав Рауль Чиначава її, цю новелу, і він сказав, я хочу зняти цей фільм по цій новелі, де цей чоловік. І мене відшукують, і я їду в Тбілісі, їду до Параджанова, зустрічаюся з Параджановим і Родіоном Родіоновичем, тим режисером українським, і ми в родині, в хатині, на високому місці у Тбілісі, на Тетомеське 10, зустрічаємо цього генія кіно, цього світового генія, цього майстра, цю людину чутливу до багатонаціонального болю, людини особливої, ім'я якого Параджанов. Ми приїхали з Родіоном Родіоновичем, оскільки голова Держкомітету України Беріков Михайло, коли опублікована була ця новела талісмана Ромчала Чавпере, він переклав на грузинську мову, то захотів Параджанов зняти фільм за цією новелою і говорить, Родіон зв'язався з ним. Автора беріть, приїжджай ко мені в Тбілісо. Я на смертному одрі. І ми їдемо з Родіоном, ледимо в Тбілісі, приїжджаємо на Тетомеське, висока гора, велетенське приміщення, і зустрічаємо Параджанова. Але як зустрічаємо? Я його ніколи якось не міг вимахувати образ. Родіон з цигаркою стоїть, бо високо тут дивитися, ще говорить Гриша, давай піди. По лісницях таких його модерні, такий будинок, штучно роблений дерев'яними своїми руками, але оригінальний дуже, і стоїть заборонний знак автомобільний, шлам не можна заходити. Я відхиляю цей грот, приходжу туди, відкриваю одні двері, другі двері, багато декоративних якихось різних абсолютно наворотів оцих якихось декоративні декорації, квіти, те, що Параджанов збирав усе цей мотлок, який ми називаємо, а для нього було це найцінніші речі, старовинні, і збирав у своїй величезній оцій хаті. І я з Параджановим не зустрічався ніколи. Він стоїть під цього кура, говорить, іди подивися, найди, ти клопнеш мене, бо не хоче підійматися дуже високою східницею Радіон. Я піднімаюся туди, йду по кімнатах, одну прохожу, другу, третю, четверту, заходжу далі, диван, лежить сивий чоловік на дивані. Я зупинився, він повернув голову. «Що ви хотіли?» Я говорю, «Вибачте, ми тут до Параджанова. А хто це ви?» Я говорю, «Ну я, ми з України. А хто ви?» Ну я говорю, «Я не один, у мене там товаришки ще є». Говорить, «Хто твій товариш?» Я говорю, «Родіон?» Родіон Чефіменко все одно приїхали, і ми хотіли Параджанова увидіти. «Где он?» – схватується з ліжка дрібними кроками, невеличкий, недушливий, розпатлений, всивуючими такими цими ухаватами, вибігає. «Родя! Родя!» Юхименко піднімається по цих сходах, піднімається і стає на коліна перед ним. І обнімає його так за ноги і плаче. Це був, знаєте, такий хвилюючий момент, я такого бачив в житті. Як вони обнімались, я бачив диво оцієї чоловічої могутності, сили, приязні і взаємних. І коли він витирав Параджанові сльози на
обличчі. Це було якийсь фантастичний момент, баченого мною. І потім він каже, а що це? Мене не знають, хто це я? Я говорю, ну я вас трошки уявляв по-іншому. Звідси був початок того, що парижанок за моєю новелою вирішив поставити художній фільм. Радіон приготовляв наших артистів до ролі. Це невеличка новела була, але Шучко мав грати Бурзу Івана, Гіві Капітоніані повинен брав Гіву грати по імені Капітоніані перезвіще, але Гіву грати в цьому кінофільмі. Дружину мала Софіко, це Чаурей. Розпочалася плідна робота над цією розробкою фільму про трагедію в Тбілісі. Бо ми бачили закривавлену площу, ми бачили трагедію, квіти, кров грузинську. І сьогодні, коли я дивлюся ці фільми, ці телебачення, передачі, я бачу, де московський лапоть проливає кров. Йому не має значення, чи це там, чи це тут, чи це сьогодні у нас. І я несу в серці своєму вдячний образ Радіона, який уможливить зустріч із генієм Параджановим. На превеликий жаль, фільм не відбувся, але Параджанов і Радіон Радіонович назавжди лишились моїм серцем.
Я тут часто дуже подякував цьому прекрасному колективу. Це ансамбль бандуристів зі студії при Національній капелі імені Георгія Майдова. І сказати вам невеличкий секрет, що крім цього колективу зараз має запалену легеню. Але все-таки вона, попри все, прийшла, щоб вшанувати пам'ять Родіона Родіоновича. Тому оплески на дякую.
Родіон Родіонович Юхименко зробив за своє життя дуже багато. Дуже багато стих, але багато не стих. Але смерть неблаганна, вона не вміє і не любить чекати. Вона приходить тоді, коли її зовсім ніхто не очікує, ні сама людина, ні близькі, ні рідні. Стільки було прожектів, стільки було планів, стільки було ідей, на жаль, вони відкинулись. Але залишається фільм, який зняв Родіон Родіонович, залишаються його спогади і спогади про нього. Я щиро вдячний людям, які охороняють пам'ять про нього, світлу пам'ять. Григорій Іванович був, Світлана Іванівна Степаненко, Тамара Антонівна Бойко, Олег Іванович Бійма, пан проректор, пан Володимир Бугров, який прийшов сьогодні на наше епобіг цього слова свято. І, звичайно, одна людина, яка все життя любила цю людину і зараз зберігає цю щемливу, трепетну пам'ять про нього. Лідія Олександрівна, його дружина. Спасибі вам. Дякую всім вам, що ви прийшли. І, можливо, дізналися, що була колись така людина, Родіон Родіонович Юхименко, який жив, творив, любив життя і жив так, як і нажав за потрібне. Спасибі вам. До побачення. Дякую, Лілія Олександрівна, завершальне слово. Дякую вам за те, що ви прийшли. І я зараз всіх запрошую вниз до кафе. Я вас дуже прошу. Зустрічі в кафе.